Продовження телевізійних історій завжди цікаво як самим журналістам, так і глядачам. Особливо, якщо це приємне продовження приємної історії. Тож, знімальна група телеканалу «Рудана» сьогодні вкотре завітає в гості до вже знаменитого криворізького шахтаря Сергія Баля. Популярність криворізькому шахтарю приніс виступ з донькою на шоу «Україна має талант». Йому, непрофесійному спортсмену, що акробатикою займатися почав у досить зрілому віці лише заради дівчинки, вдалося підкорити і вибагливих суддів проекту, і глядачів. Сергій і Марина Баля дійшли до фіналу. Згодом стали головними героями авторської програми «З найнаших» на телеканалі «Рудана». Сьогодні активно виступають на міських концертах, розучують нові надскладні елементи і номери. Сейчас пытаемся освоить велосипед. Велосипед нам пришел после финала «Украина – мой талант». Но там буквально было из таких трюков, я даже трюком не назову, просто она проехала в плечах. Мы поддерживаем контакт с дудниками, это победители «Украина – мой талант». И они говорят, ну, если хочет ребенок и ты чувствуешь силы, давай пробуй, а мы поможем. Поки робота в тренувальному залі триває, телевізійна слава також не відпускає. А от і он, чудо-красавець Куб. Куб, привіт! Вітаю! То що, готовий до моїх ігор? Ну, якщо ти мені в цьому поможеш, то, звісно, все це і случиться. Ах ти ж хитро! Досвід бере своє. Скромний Сергій в обіймах Куба проявив себе як неабиякий гуморист. Как горные мастеры мы ведем взрывные работы, поэтому контролируем расход взрывчатых веществ, что как надо поставить. Ну, если надо, обращайтесь. Может быть, какую-то перепланировочку в доме. А, вы в этом плане? Конечно. В принципе, да, то есть запросто можно... Ландшафтный дизайн можно сделать. Ландшафтный дизайн? Конечно. То есть вы можете добавить холмы, овраги? Вот, больше овраги. Сам учасник зізнається, на знімальному майданчику була дуже комфортна атмосфера, а сміливості додавав комунікабельний ведучий. Общатися було не тяжело, і таке Діма розполагаючий к собі, пытался підвести на різні теми. Слово за словом, і в підсумку на зйомках проєкту «Куб» наш земляк проявив себе ще й в ролі свахи. Скажіть мені, будь ласка, какую капельку из моей жизни вы знаете? Меня просто... Ну, капелька, она не совсем капелька. Можно сделать вывод, что ваше сердце еще не занято, как и у этих красавиц. Сергій досі згадує той незвичний день із посмішкою. І з вдячністю долі за можливість випробувати свої сили в боротьбі з таким розумним та хитрим суперником. Пообщавшись з Кубом, нашел с ним контакт, и как для меня, мне показалось, что у меня были конкурсы довольно-таки несложные. Лише сльози і благання рідних змусили криворізького учасника відомого проєкту зупинитися і не ризикувати далі. Тож нагороду від Кубу виграш у 50 000 гривень і спогади про цей адреналінний день на все життя.